Всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке відео про кінного копача. Як він копає, поговоримо, чи ріже він картоплю, чи не ріже, чи не б'є картоплю. Отакий копачик кінний. Отак я його навісив. Ну і мій тракторець. Ну що, зараз проїду, подивитесь, побачите, наскільки картоплю кидає. Ну так, ну що, всім приємного перегляду, поїхали. А так копає наша кінна копалочка. Ну, урожай не дуже. Є і більше, і менше. На полі в мене тут там був кращий урожай. Тут хуже і небагато. Тут взагалі у нас біля хати чогось не хоче нормально ця картопля родити. Але що є, то є. Для нас цієї картоплі хватить. Там на полі в мене ще 16 сотих було викопали. Я не знімав. А так копає копалочка. Що можу сказати про копалку?
Дехто може буде питати, чи вона ріже картоплю, чи б'є. Як бачите, різаної не видно. Битої теж. Ну, скажу, буває і б'є, і ріже. Якщо неправильно відрегулювати, виставити, може бити, може різати картоплю. Якщо посаджено гребенями, вона, виходить, картопля вся зверху, то її і не ріже. Якщо посаджено під плуг, то вона, виходить, глибше посаджена, не зверху, і тоді може різати. Тоді треба заглиблювати оцього ножика. Треба тут заглиблювати мона. Вона заглиблювати винтом. Отут у мене ще регулювання така є. Насверлено. Мона переставляє цю тягу. Так що так. Ну, ще вам пару раз пройду, ще поснімаю, як вона копає. Отака копка картоплі. Ну що, зараз позбираємо. Та й знову пройдемо. Як бачите, отака копка. Кидає картоплю десь метрів два, може менше.
Даже менше. Ну, десь до 2 метрів кидаю картоплю. Можливо, колись зроблю якогось фартуха, щоб далеко не летіло. Але доволі нормально. Хоч картопля не дуже, але доволі нормально. Копає. Я довольний. Раніше розорував, така в мене кінна розпашечка була до трактора. Вона є зараз у брата. Але й не їх добре було. Вже не руками, не конями. Так що так. Ну, ще вам покажемо трошки, пройдемо. Я думаю, тут все понятно, як вона копає. Так що, зараз ми швидко визберемо картоплю і проїдемо ще подивитись.